1 березня 2019 року пенсіонерам підвищили пенсії. Починаючи з 1 березня, працівники пенсійного фонду здійснили перерахунок і Закарпатці вже отримали оновлені виплати. Підняли. А наскільки? А я не знаю. Не тільки пенсію підняли, а й настрій. Коли пенсію піднімають, відповідно, і настрій піднімається. Підняли, ну не знаю, чи це довго, чи тільки на один раз. 1000 гривень, а в іншому 200. Підняли, але мало, на 10%. Було по телевізору і в засобах масової інформації, що пенсія буде збільшена на 17%. А коли я перерахувала, то мені 69 гривнів не доплатили. Так же точно чоловіку не доплатили. Я маю стаж 48 років і 6 місяців. 262 тисячі пенсіонерів на обліку пенсійного фонду в Закарпатській області, 10 тисяч з половиною силові структури, з них майже 190 тисяч пенсіонерів пенсії підвищили. Від 100 гривень до 400 тисяч, у нас 51 364 тисячі, від 400 до 500 12 600, від 500 до 700 9 760, від 700 до 1000 3 179, і понад 1000 отримали десь біля 60 тисяч пенсіонерів. Крім того, 58,5 тисяч закарпатських пенсіонерів отримали першу частину індексації, це по 1205 гривень. Другу частину такого розміру отримують у квітні. Це та категорія людей, які, на жаль, не попали на цей перерахунок. Незалежно від того, що в них велика заробітня, верніше, великий стаж роботи, але заробітна плата була невеличка, і їх розмір пенсії не був більший, ніж 1669 гривень 20 копійок. Варто додати, якщо після перерахунку підвищення склало менше 100 гривень, таким пенсіонерам збільшили пенсії на 100 гривень. Таких на Закарпатті 51 200. Всі виплати здійснюються з 4 по 25 число. Тобто до 25 березня всі пенсіонери отримують оновлені виплати. Хочу ще обрадувати тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію у 18 році і січень-лютий 19 року. Так же само, маючи стаж роботи, який необхідний, 30-35 років, і заробітна плата, і їх пенсія була менша, ніж 1669 гривень, або більше, ми так же само сьогодні, скажімо так, в терміновому порядку, робили їм доплати 1200 гривень. Такі доплати до кінця березня отримують ще 1100 пенсіонерів краю.